Напад на військову частину збройних сил РФ скоїли невідомі у Чечні вночі. В умовах сильного туману група озброєних людей намагалися проникнути на територію одного з військових містечок Росгвардії. У ході, у ході зіткнення загинули шестеро військовослужбовців, є поранені, і під час нападу шестеро нападників були вбиті. Ще двоє зникли. У зломисників вивели вогнепальну зброю та боєприпаси. А також муляжі пасів смертників. Район зіткнення блоковано. На місці події працюють у Івнослідчя група та вибухотехніки.